Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня». В студії ведуча Світлана Огнівенко. До історичного музею у Дніпрі сапери передали артефакти, знайдені під час розмінування Харківщини. Деякі зі знахідок можуть датуватися 5-6 сторіччям до нашої ери, розповіли Суспільному у музеї. Також передали наконечники від спису, ножі, серпи та цвях. У загальному переліку близько 70 експонатів. Найстаріша знахідка військових – це скіфський наконечник стріли. Є також і предмети побуту – ножі, серпи, гудзики. І така цікава знахідка – виделка для діставання м'яса з казану. Детальніше про знахідки розповідає археологиня Анна Юрченко. Це доба раннього середньовіччя, 9-14 століття, і доба розвинутого середньовіччя, козацька доба, так, це 17 століття, можливо, 18 трохи. І одне вістря стріли, от зовсім одне і маленьке, це скіфський час, це 6-5 століття до нашої ери. Як я зрозуміла, що це скіфське, це, ну, по-перше, це характерно для них вістря стріли. І бачачи ці матеріали, я в археології з 2006 року. Я їх вже бачила-перебачила, тому скіфське ти його ні з чим не сплутаєш. Більш детально, то тут явно вимальовується комплекс речей так званої салтівської археологічної культури. Ця культура дуже широко поширена на теренах Харківської області. Це все Поданців'я практично. Це культура кінця 8-го, повністю 9-те століття входить. І деякі дослідники її виводять в початок 10-го століття, але переважно в 9-му вона закінчується. Це такі характерні речі, як фрагмент бубанця. Так? Бубанець – це підвіска, ну, дзвенів. Причому вони могли бути і в чоловічих, і в жіночих похованнях. Гудзики, вони характерні для салтівської культури, але мені вчора їх довелося відстоювати, що це 9-те століття. Бо Олександр Володимирович Старік, завідувач нашого відділу, казав, що вони характерні і в пізніший час. Але, власне, щойно людина винаходить оптимальну форму речей, вона її буде дублювати постійно. Ми, наприклад, серпи – це також 9 століття, але подібної форми серпи ми бачимо і в добу бронзи, і ще в 19 столітті ними жали. Так? От, що ще цікавого, ну, особливо в переддень великих релігійних свят, так, то хрестоподібна підвіска. Салтівську культуру нам лишили по собі алани, слов'яни, болгари і, ну, власне, самі хазари. І питання їхньої, ну, релігійної приналежності – це також досить дискусійне питання, бо, наприклад, відома всім історична така подія, коли хазари приймають іудейство, причому весь народ, так? А салтівська культура – це культура хазарського каганату. Але за похованнями ми бачимо, що і алани, і слов'яни, і булгари, вони лишаються політеїстичними, вони лишаються язичниками, але це була максимально віротерпима держава. Наприклад, якщо ми будемо рухатись на схід по Донцю, так, в степи Донецькі, ми там також бачитимемо салтівську культуру, степовий варіант, і, наприклад, ну, всім відома Святогірська лавра. Так? Починаючи з 9 століття ми її фіксуємо, але це хазарський каганат. Це була максимально віротерпима держава, тому алани ще в 5 столітті на Кавказі знайомляться з християнством. Якась їх частина уже тоді переходить в християнство, а якась частина, ну, це були такі синкретичні релігії з різними елементами, так? І поступово, наприклад, сучасні нащадки аланів, осетини, вони християни. Так? Тобто поступово християнство витісняє, але дослідники обережно кажуть, що це хрестоподібна підвіска. Це не хрестик, це хрестоподібна підвіска, бо будь-який солярний знак – це фактично хрест, так? Дві перехрещені палички. Особисто для мене, коли я вперше дивилася ці речі, було цікаво це вістря стріли. Воно абсолютно типової форми, воно типових розмірів для салтівської культури, але з такими от отворами. Мені з подібними отворами траплялися списи, і це вважається парадними списами для стрічок. Так? Тобто під час кавалькади, під час якихось вимаршів на списи кріпилися стрічки, і це так розвивалося на вітру, було красиво. Але от щоб до стріл, я такого не бачила, можливо, це якісь сигнальні стріли. Треба шукати аналогії. Типове для цього регіону і для знахідок в кремаційних могильниках – це фрагменти клепаних казанів. І такі цікаві моменти – це вилка для діставання м'яса з казана. Під час походу, коли вариться їжа в казані, з неї м'яско можна було діставати. Монети. Я спочатку подумала, що ці монети – дірхеми, і це 9 століття, але зараз мені сказали спеціалісти по нумізматиці, що це, скорше за все,
пізніший час татарські монети. І так само ми тоді відповідно переходимо в наступний період. Це слов'янські старожитності, частково, можливо, половецькі. Пласкі стріли характерні для слов'янського озброєння. І вважається, що вони використовувалися для того, аби стріляти по ногам коней і перебивати їм сухожиддя. Відповідно, кінь падає, копита, власне, не лікуються, та коня доводиться пристрелювати. І також комплекс озброєння оці великі списи. Я би їх відносила до 17 століття. На Харківщині це так званий етап другого заселення. Раніше спостерігалось і виділялось у цей період дикого поля, так, коли падає хазарський каганат, приходять кочові орди, а за ними татарські, так? І вважалося раніше, що Слобожанщина стає диким полем. Вона спорожніла, обезлюдніла. Люди уходять на Київщину, на Московщину. Від цих набігів пізніше, в роках в 14-15-х, уже стали виділяти цей період дикого поля, і виявилося, що артефакти і раніше знаходили, просто частіше їх приписували або ранішим, або пізнішим періодам. Зараз ми вже чітко їх виділяємо. Тому, можливо, це до того часу відноситься. Кресала – це також похідні атрибути, так, для того, аби видобути вогонь в дорозі. Ми ще там на початку березня виїжджали на подібні знахідки в Дніпропетровській області, так? І це говорить про те, що зростає свідомість. Якби це пафосно не звучало, так, війна йде в тому числі і за історичну свідомість і самоусвідомлення, так? І те, що бійці, там, історики, котрі займалися цією справою чи просто вчились на історичних факультетах, і їхні побратими звертають на це увагу. А головне, що передають це до музеїв, бо, в принципі, ми знаємо, що інколи просто собі знаходиш і кладеш до кишені, це не каже нічого поганого про людей, так? Але те, що люди передають до музеїв, це говорить про зростання подібної свідомості. Плюс, чим цікаво і важливо, тим, що найближчими роками там не буде археологічних експедицій, і частина експонатів буде втрачена навіки, і вже втрачена в результаті бойових дій. А те, що вони потрапляють до музеїв, і те, що вони потрапляють більш-менш комплексами. Так? В принципі, ми можемо, навіть знаючи контекст, а не знаючи конкретних місць знахідки, ми вже можемо їх собі покомплектувати, розуміючи, що оці речі могли бути в комплексі знайдені, оці могли бути окремо знайдені. І так далі, і тому подібне. Плюс цікаво те, що тут є дійсно речі, котрих немає у нас в музеї, бо салтівська культура не характерна для Дніпропетровщини, а музей у нас національний, тому це також цікаві речі для експонатів. І деякі навіть слов'янські стріли у нас або в гіршому стані збереженості, або конкретно таких форм у нас немає. Тому в цьому цікавість. А от скажіть, чому саме до вас передали? Чому саме до нас передали? Бо людина, яка передавала, є дуже гарним знайомим нашої заступниці директорки. І, напевно, що простіше передати до того музею, про який ти знаєш, ніж бігати по Харківщині шукати. Хоча в Харкові, наприклад, є прекрасний історичний музей, є прекрасний музей археології при університеті Каразіна. В Верхньому Салтові був також музей, але він постраждав під час бойових дій, тому за бажанням, в принципі, в Харківській області теж би можна було їх знайти. Але ще раз, простіше налагодити зв'язок і конкретно написати людям, яких ти знаєш. А скажіть, будь ласка, що далі з ними буде? Далі вони потраплять до реставраторів. Реставратори їх або реставрують, або як мінімум закріплять. Більшість з них, хоча деякі речі не потребують реставрації. І як тільки у нас в повному обсязі запрацює фондова закупівельна комісія, котра зараз на паузі, ми їх передамо до фондів і далі буде наукове опрацювання. До того ми вже зараз починаємо обговорювати плани про те, щоб варто зробити виставку там військові для музею. Так? Можливо, така виставка буде до Дня музеїв, можливо, вона буде раніше, можливо, пізніше, але поступово речі накопичуються і цікавість до подібних прецедентів говорить про те, що треба показувати. Ці знахідки не перші, які військові передали історичному музею. Під час риття окопів було знайдене поховання жінки доби бронзи, розповідає заступниця директора історичного музею імені Яворницького Валерія Лавренко. Як вони їх знаходили, конкретно не можу сказати, да? Я ж не фахівець саперної справи. Це знахідки пов'язані саме з розмінуванням. Знахідки ситуативні. Сапери займалися своєю саперською справою, робили наші території безпечними, придатними для життя, для аграрних робіт і так далі. І паралельно на їхні металодетектори потрапляли предмети, які були ідентифіковані ними як старовина.
хлопці мали свою систему, як вони розклали старовину. Вона не співпадає з археологічною, звичайно, але велика вдячність їм за те, що, ну, по-перше, дивіться, ну, сапери ж не мають бути археологами. Ми їм вдячні за те, що вони ідентифікували старовину. Того, що, ну, більшість людей деякі експонати може сприйняти, ну, як залізяка і залізяка. Да? Монети взагалі, поки вони не очищені, виглядають, ну, як щось там обросле землею, їх складно ідентифікувати. По-перше, що вони ідентифікували. По-друге, що вони довгий час це збирали, зберігали. Ну, в умовах там війни це, я думаю, таке складно. Коли люди переїжджають з місця на місце, і вони з собою ще там 3 кілограми заліза возять. Да? По-третє, що вони вийшли на нас, на музей, що вони зрозуміли, що це потрібно передати музею. І, ну, таке свідоме ставлення до спадщини, це дуже характерно для Збройних сил України. От в нас вже це не перша передача від ЗСУ. Перша передача від ЗСУ в нас від ТРО місцевої була в березні 22-го року. Там під час риття окопів було знайдено поховання жінки доби бронзи. І з ним був невеликий горщичок ліпний бронзового часу. І от хлопці викликали музейників туди. Там була така комічна ситуація, що вони боялися, що за ними буде якесь прокляття. І казали, ну, то точно не буде ніякого прокляття, ми не хотіли. Ну, жодних проклять не може бути. Да? Ну, зрозуміло, що доба бронзи дуже часто зустрічається у нас в регіоні, і про ритті окопів це, ну, треба було очікувати. Друга передача в нас була, я думаю, що ми про неї потім ще напишемо, це також були слов'янські старожитності, там сили спеціальних операцій. Вони сходили в тил ворога, побачили, що ворог тримає старожитності, і прихопили їх з собою після вилазки. Так що це от трофей навіть. І взагалі, в принципі, ми плануємо робити виставку, присвячену археології воєнного часу. У нас дуже багато передачі зроблені Збройними силами України, силами самооборони української. Хлопці молодці, паралельно до своєї основної роботи ще от роблять таку корисну річ. А щодо цих саперів, як вони вам написали, що сказали? Написали, ну, я ж кажу, що це мій колега, да? він мав відповідно контакти, каже, що, ну, бійці періодично натрапляють на такі речі і хочуть передати до музею, і от передали. Усі знахідки відновлюватимуть реставратори, потім додадуть до музейних списків. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Магазин для продавців, комп'ютерні класи для користувачів ПК та курси з відеовиробництва для вихователів садочків. У таких умовах навчаються слухачі Дніпропетровського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Нині тут можна здобути 11 професій. Для кожної з них є власний навчальний майданчик, де відтворені умови реального виробництва. Про те, які професії мають більший попит, особливості навчання та перекваліфікацію безробітних, Суспільному Дніпра розповіла начальниця Дніпропетровського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості Лариса Сидорчук. Потужність нашого навчального закладу дозволяє навчати за рік близько 5000 осіб. І саме така кількість проходила навчання в довоєнний період. За минулий рік ми навчили, не дивлячись на військовий стан і реалії нашого часу, ми навчили близько 3000 осіб. Це було навчання за професіями, які є ліцензовані в центрі, їх у нас 11. Це професії торговельної сфери, це професії фінансової сфери, це IT-сфери, комунального господарства, надання медичних послуг та соціального страхування і побутового обслуговування. Є в нас такий курс по складському обліку, логістиці також набували знань, торговельна сфера, додатково вивчали каси, тому що ми знаємо, що торгівля в нас працювала і потребувала працівників, але треба знання каси, ми надавали саме такі знання. В IT-сфері у нас є ж багато курсів. Наразі навчання проходять близько 200 осіб. Да, 200 осіб, частина з них є на практиці, частина їх навчається в аудиторіях. І на сьогодні ми дуже активно запроваджуємо дистанційну форму навчання, враховуючи реалії нашого часу.
На комп'ютерних курсах для слухачів Дніпропетровського центру професійно-технічної освіти збираються учні початкового рівня, вивчають комп'ютер з нуля. Це й операційна система, і додатки, які потрібні для роботи в офісах, розповідає викладачка курсу комп'ютерних програм Яна Мороз. Тут збираються учні початкового рівня, де ми вивчаємо комп'ютер з нуля. Тобто це і операційна система, і вже поступово ці додаткові додатки, які потрібні для роботи там в офісах, зараз здебільшого. І тому тут студенти зазвичай приходять, коли вони змінюють свою професію і починають заново вивчати комп'ютер. Тому от ми допомагаємо обрати новий шлях. Є що запропонувати у центрі вихователям дитячих садочків, які ведуть дистанційне навчання. На спеціальному 5-денному курсі вчать використовувати мультяшний контент. Нам є що запропонувати саме для вихователів дитячих садків, які сьогодні ведуть дистанційне навчання для малюків. У нас є спеціальний курс 5-денний, дуже цікавий. Ми вчимо використовувати оцей мультяшний контент, озвучування робити, тобто уроки урізноманітнити, зробити їх цікавими для дітей. Центр є доступним для людей з інвалідністю, оскільки більшість курсів можна проходити дистанційно, особливо в IT-сфері. Спеціально для дистанційної форми навчання розроблена власна платформа, яка дозволяє комфортно в зручний час для слухача прослухати лекцію, отримати завдання та виконати його. В особистому кабінеті йде спілкування напряму з викладачем. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Гнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.